тихо, стій. О, дякую. Вітаю, шановні. Так, ви трошки вже ролик подивилися на початку. Ну, в принципі, розумієте, що це за гра. Місто-будівельник. Граємо за стародавній Рим. Але тут є ще вплив богів. Так, стривай, це мені завдання. Оце от нагадує, як от є така дуже стара іграшка, Цезарь називається. От теж там от назбирай, відправ у столицю, коротше, там налаштуй там зв'язки. Якщо ти це не зробиш, до тебе прийде армія Цезаря, тебе чпокне. Так, старт. Та, блін, ти да... Так, це в мене що? Керування. Окей, давай, зрозумію. Пауза. Тут є пауза, це добре. Та, що ти хочеш? Почати будувати... Городські ворота... Головна дорога... Ми рекомендуємо цю будівлю біля води або других натуральних ресурсів. Ти... Ясно. Краще ближче до ресурсів. Окей. О, я майже тут, де вони показали мені по мапі. О, оце воно. Вони отут показували мені, що на підкасті, отут поставити, і тут якраз оце от калюжа була. Там є он річечка... З ресурсами якимись тут. О, тут навіть трошки 3D. Так. Окей. Так, а це що таке? Айрон. Я думав, глина. Ну, нехай. А в калюжах є щось? Можливо, там треба воду тягати. Так. Коротше, стандартна, класична містобудівна гра, якщо що. Це коротко по цій грі. Ну і да, так, отут у нас, я бачу, у нас є боги. Міневра, Марс, Юпітер, Плуто, Плутон. Плуто собаку звали у Мікі Мауса. Так, Аполі, а хто? А, Аполлон, Аполіо, Аполло. І нейтрал, Церера. Так, це, так, це по карті мір світовій. Тут можна воювати з іншими поселеннями, торгувати з ними, але це, я думаю, мені покажуть далі по сюжету. Акне торгівлі, ага. Так, плебеї, патрони, військові юніти. Ясно. Популяція, економіка, працівники. Дневний. Робочий, ясно. Ресурси. Багато. Ну, немало ресурсів. Риба теж, я бачу, була. Угу. Торгівля, легіони. Ясно. І релігіони. Там легіони, тут релігіони. Так, замки. І до останнього дні до фестивалю, ясно, в честь богів. Можна викликати богів, які приходять і тобі роблять або приємне, або неприємне. Так. Де будуватися? Там, де показали? Будувати місто там, де показали. Ну, давай. Так. Кажуть, отут. Давай тут. Так. Тепер ти тра-та-там. Головна дорога. Угу. Ясно. Так, купа будівель. Побудувати там... А, це зрозуміло, протягуєш через нього, ясно. Так, ти готова, навіть на паузі будується... Ага, ти отак робиш? Можна позаглядати всередину. Цікаво. Ні, ну прикольно, що зробили, що можна всередину заглянути, подивитися. Оп. Ну, нехай. Так. Каже, проклади дорогу через нього і там будуйся. Угу. Так, дорога. Різна. Причому, так. Блін, гроші коштує. Казали, якщо полюбляєте Манолорд, то це гра для вас. Я такий, ага. Ну, це розробники присилають, кажуть, такі повідомлення. Я такий, та-та-та, на Манолорд дуже схоже. Угу. Так, будувати 4 плебейські будинки. Угу. Звучить якось образливо. А ну стій. Трішки ближче можна? А, ти так хочеш.
Так, тепер стрілочкою на дорогу, обов'язково. Давай. 4 плебейські. Що таке? Я не так побудував, ти серйозно? Блін, а, ну, я ж крутив. Move this match. Повернеться. Ну давайте глянемо, що буде. 40, 40. 30. А повернули мені половину. Ага. Неповно відновлюється. Так, ну окей. Так, є таке діло. 5 людей. 35 людей. Великий торговий. Ага, з городом Ветона. 75 каменю, так розумію. Для Риму відправити. Якщо не відправлю, прийде армія і чпокне мене з Риму. Скаже, ти що там? Приборзів? Так. Угу. Що в нас є? Так, міста вже бачили, інженери. Втрава це. Ну, слідить за будівлями, я зрозуміло. Ну, просто по іншим стратегіях, такі класичні, там, в принципі, все однакове. Що тут, що там? Це настільки стандартне, що капець, це ж скучно. Так, пожежна станція, ринок. Ринок мені зону дає. Угу. Колодязь. Аквідуки. Ой, блін, прямо от Цезарь Цезарем, серйозно. От аквідуки, оце тягнеш, коротше, приколи. Оці. Ставиш акведук, він, ну, типу, показує, де он там людей там поїть, кормить. Ну, поїть, точніше. Оці приколи тягнеш, воду ведеш з джерел. Блін, ти що? Ретро. Поля пшенички. Що це? Уньйон. Чорт, ловер. Так. Побудуйте. І... Ага, гранарі, ясно. Це до цього все. Ліси. Угу. Скільки ти? Зони. Давай так зробимо. Так, до тебе, блін, це до тебе дорогу треба тягнути, та? Куди мені ближче? Можна отак. Так. Що таке? А, людей нема. Я думав, що закипиш там. Ну, якось в тебе там... дуже вільно. Так, і... Блін, а їжа де вона ставиться? Ніт. Ні, це не підходить, земля. Може, десь тут бахнути. Поля. А зони під поля тут нема? Що байдуже, по факту. Так. Я б таки, що десь, може, тут це пробив. Так, ну давай так, може. Так. Ох, йо. Не зовсім вірно, треба було протягнути окрему дорожку, поставити це і навколо нього поля і всі приколи це ставити. Ну давай вже так. Ну ми ж дивимось демочку. Гра ще не вийшла. Так, запускаємо годинник. Населення піде. Давай пришвидше. Може десь люди прийдуть. Ага, засуетилися. Так. Гуляють. Працювати йдіть. Так, тут четверо. О! Стій, раз, два. Пожіжа. Ну, це було сплановано, це він і підпалив. Максимус Агріппа. Ах ти ж падлюка. Я Максимус Агріппа, інженер. Я підпалив, і тому, якщо хочеш, щоб все потухло, найми мене на роботу, каже. Побудуй мені оце, плати мені зарплату, і в тебе не буде підпалів від мене ніяких, каже він. А далі мені молоток. Угу, на. Чому я не здивований? Так, давай тут.
Зараза така. Вимагатель, а? Так. У нас тут пожежа. Хлопці. Де цей клятий інженур? Пожар, пожар, інженур. Де ти? Я тобі будівлю дав, іди працюй. Не хоче. А, вибачте. Пожежа стейшн ще не поставив. Оце мій косяк, до речі. Треба було раніше думати. Так. Ага, тепер ти very bust person. Окей. Тра-та-там. Натисни людинку, щоб вона працювала. І указ, і робота. А, ніфіга ти придумав. Окей. Ой, але. Так, це у нас пожежа станція. Так. Один сюди. Так. Тривай. Один сюди. Що таке? Ти вже... А-на-на-на. Fire Station. Ти серйозно? Акведукт одразу? Водяний млин. Да ви задушите. У мене гроші там стільки є на це все. Ваші приколи такі. В колодязі ні? Ніяк? Колодязь можна. Специфічні ситуації. Так, стривай. Іди працюй. Так. А скільки в мене людей? Так. Тут є кого ще назначити? Так, ще 4 людини залишилися у мене на даний момент. Пожежа. Треба акведук. Сервіси. Серйозно ви тут підходите до цих приколів? Так. Акведуки у вас не для скуки. Колодязь. Можна колодязь? Ну, будь ласка. Ну, просто на початку в таких іграх це колодязь, це, ну, мінімум. Більше не треба. Так. 5.35. Ну, тут... Ой, розоріть мене хоче. Так. Давай я тобі тут втулю. Чи може тут? Давай тут. Та який маркет? Так. Ватермілл. Так. І акведук. Акведук. Тук-тук-тук-тук, каже він. Водичка є? Водичка є. Так. А ну, працює, ні? Анімація. Ну, анімація є. Водичка навіть ближче, диви. Переливається. Фігасо. О! Пожежник бігає. Уаааа! Пожежа і побіжав. За водою. Так. Ні, ну тут є анімація, що він працює, це добре. Бо багатьох іграх, типу, ну, є і є, покриває і покриває, і достатньо цього. Ану. Прямо вогонь лізе, а? Хоробрий пацан. Так. Давай ще сюди, трьох. О, ану. Ну, вже краще. Побігли. Все, давайте, тушіть там. Так. Тут працюють? Так, стривай. Тепер прикажи там туди-сюди, конструкція нової будівлі. Логін кемп. Я вже поставив. Камінь і залізо. Камінь. Ага, показую. Он тутечки копати і тутечки копати. Це для таких, як я. І вархаус, куди все буду тягати. Understand. Я хотів подивитися. О, гля, бігають. Не для галочки персонажі.
візуально вони працюють. Сенсі ти став, іди, став такий потягується, типу. Лана, на будівлю. Та блін, щось вона так близько, так. Тягає. Так, стій, пауза. Стривай, там що можна зробити? А, тут все працює. Окей, 3, 5, 5, ну майже 20 чоловік. Жінок нема. Так, у нас тут є... Він мені показував, тут щось було. А усьо? Ти мені оце показував, оце камінець. Маленький оцей, і все. Там такі заклади, він каже, давай оцей, я. Ну давай, ну от на один. Ну тут, в принципі, близько до хати. Так, не те. Ресурс, камінь, залізо, камінь. А ти у нас вархаус, окей. Ну ладно, раз ти тут один, я тоді трошки далі поставлю. Має доставати. Ну я маю надію на це. Та спокійно зараз прокладу ту вашу дорогу. Римляни без дорог не римляни. Так, є. І... Ні, не в дерево. Оце воно. Давай. Людина є. Людина є. О! Телепортнувся, аля. Оп, ще один. Оп. Танцювати буде, чи шо? Ану. Хоба! Пішли працювати, ні? Ну, наче пішли. Так, і вархауз. Треба, щоб доставав, та? Плебея монтра, та-та, мені нові будівлі, якісь приколи по ній підкривали. Ясно, understand. I'm understand. Давай, в принципі, він достає, давай тоді отак. Може це... якось мені допоможе. Що таке? Я не тут... Серйозно? А де? Як я так промазав, а? Ну ладно, давай кусочок. Людину сюди. Тягай. Будеш камінь сюди збирати? Окей. Так, там їжу потихеньку тягають. До речі, по їжі. Ой-ой-ой. Грейп. Ага, це я посадив, капусточка. От, я, що, про що я казав, треба було цю будівлю ставити дорогу окремо. Її і навколо неї ці поля. Ну ладно. Ай, це одно дивимось іграшку, тому тих з ним. Так, сюди два не влізе, мабуть. Хоча, якщо зробити отак. Опа! Хитрун який, ах ти диви. Оп! І все працює. На дири. Так. Давай ще. О, вінарня. You don't ресурс побудувати це. Я зрозумів. Ресурсів в мене це будувати нема. Так. Я от таким чином теж буду робити. Отак. Нормально. І людинку сюди. Оп. Так. Бігають, суетяться. Але вже нічого не палає. Так. Нехай там сидять. Цей чувак. Ага, він носить кудись. Серйозно. Тобі теж треба та поставити сюди вархаус. Було б корисно насправді. Блін, мені ще до металу тепер тягнути в оці вархауси. Ні, далеко, занадто далеко. А-а. Дистанція не дозволяє. Ну давай десь тоді. Так. А давай так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тепер ти що? В твоєму городі там щось та-та. Окупація їх, вони роблять проблеми. Хто це такі? Хто інхабітенс? Якісь чуваки. Інформація потрібна знати статус вашого міста. Ви можете знайти цю фігню, коротше, зверху.
Угу. Дай сюди когось. Оп. Так. О, пожежа, а ну. Добре, що я цих не зняв. Вони задовбали одне те саме будівлі підпалювати. Ну, серйозно. Шкапець. Тут можна... А, перенести? Серйозно, будівлю можна переставити? Можемо переставити, тут палає постійно. Кілька хочу до мене доєднатися, так розумію. Зазвичай так показують. Так. Угу. Давай ми бахнемо трішки дорогу сюди. Мабуть, навіть отак. Оп. І... Стривай. Так. Патріція. Фіга. А ну. Так. А давай будівлю Патріції бахнемо. Та що ти кусок дороги не дотягнув асфальту? Ну киньте сину депутата на до будинку трошки. Угу. Капусточку хочуть. Гля. Ліжаночки у кожного свої. Які гроші? Ти що, дурак? Так. А за що тобі? Ну, так, селект. Десь резиденс будівель. Не виставлена збір з них? Хм. Операціон, ні. Мета, так. 4 з 5, такса. Стривай. У мене розходи йдуть, а доходів нема. Угу. А ну стій. Так, економіка. В звезді. А джоби. Вджобують. Ага, ага. Ресурси, торгівля. Торгівля. Так, легіон. Ось це треба розбиратися. Для цієї резиденції немає в такси. Це мене трошки... Так, стривай. Таверна. А, давай. Бахнемо таверну тут. Так, дорогу треба... Мабуть, сюди вивезти на всяк випадок. Я щось... Так. Що у нас там ще є? Угу. А, таксофіс. Ось, ось воно. Ось, оця штука треба. Таксувати будемо. Так. Та не тебе. Ти, чи що? Людинку сюди. Збирати оброк. Так. Угу. Ану, віддали. Так. Питаннячко. Ага, все. Пішов, гроші забрав, каже. Угу. Всі такі, а все, майники пішу йому. От таке. А, ти бухати хочеш. А, не зробили ще. Хе-хе. Так. Тут у нас... Ага. Віноробня треба. Тут капусточку тяга. Так. Хвилинку. Таверну побудував. Виноробня. У мене нема ресурсів. Нема... Це що таке? Як подивитися, що мені не вистачає? Я так розумію, то цегла. І щось ще. А що це за ресурс такий? Так, оце воно. Дерев'яні планки. І stone brick. Я, ну, коротше, нові з дерева і цього. Так, а це має бути десь тут. Планки ти робиш? Планки ти робиш. Угу. Слухай. Так, вархаус. Ти робиш мені бріки. От, це теж треба. Камінь тут.
Давай одразу сюди. Що там? А, там дорога в мене, точно. Давай отак. Що там? Людинку? Давай, тримай. Так, і гроші, блін, забирають. Йохан і бабай. Тут дерево треба щось робити. На цю фігню. Слухай, опа, а якщо я... От так. І дорогу сюди кину. Блін, на дорогу можна розоритися, насправді. Так в мене і було колись, коли я грав Цезарь. Але, там був прикол. У грі Цезарь, там можна було залізти в файли і поміняти, коротше, мінуси ресурсів на плюси. І коли ти щось робиш, у тебе не віднімалося, а додавалося. Не знаю, тут можна теж пошукати ці файли, але мені ліньки, цим буде ТДМ-ка таке собі, коротше. Так. Вархаус. Так, а ну я що пришвидшити? Привіз, відніс. Лупашать, коротше. Так, ладно, пускай працюють. Так. Будинки. Що таке? А, тут і звина нема. 225 монет, ніфіга він мені дав. Гарний будинок, а можна ще такий? Так, а що у нас ще є? А, це все поки що закрито. Так, це у нас Гардіан. А, ну садочок втолити можна. Можна, але ще потрібно. Ну, це декорація. В принципі, не особливо треба. Чи стара заради приколу? Я не знаю, нікуди не хочу. Так. Давай поставимо. Подивимось. А, вони різні. Угу. Ясно, воно випадковим чином їх ще різними ставить. Я зрозумів. Так. Я оцим хлопцям можна ще один такий поставлю? І дорогу їм. Щоб було куди ходити, налоги збирати. Хе-хе-хе. Фенсі, нема дороги. А де? Ви що, гоните? Як нема дороги? А оце що тут? Алло? О, ні. Не зрозуміло воно, де тут дорога. А ну... Там дерево заважає, чи що? Ах ти зараза, там дерево мені завадило все. Ну те, що можна переставити. Блін, я тоді, виходить, там дарма ламав, коротше. У той будинок перший. Ех. Таксометр. Дядько, іди збери з них гроші, а вони там щось. Недовольні, що з них гроші не беруть. Кажу, ми хочемо платити гроші. Ти пішов чи ні? Патріцій тут. Оп. Плюс людинка. Так. Покращувати. Не бачу кнопочки. Ти ж достаєш до них? Ти достаєш. О, все, заспокоїлись. Все. Заселилися, гроші платять. Чудово. 180 плюс. Нормальний будинок. Мені подобається. Так, що в нас ще є? Ага. Людини не працює. Ну, вибачте. Так, мені треба отакі колхозники. Так. Без них діла не буде. Так. Вірно? Вірно. І давай. Отак ще один. І дорогу сюди. Є. Заселятися. Так. Асін, два робочі. Логінг камп. Логінг. Це у мене на дрова. Давай. Пішов. Завдання. Ти ж, каже, молодець. Ти диви, який. Я тут йому підсираю. Дома підпалює. Поля. Посаджено. Поставлено. Зрозумів. Зроблено. Готово. Маркет, каже. Гайус Тітус. Ринок, ключ будівельних і та підтримка нижніх тобі гаражан, ясна? Будуй його, або буде тобі погано. Окей.
Так, маркет. Ага, сауна є. Ну, це бані. Маркет. Йо-моє. Так. А давай от так. Воно майже всіх чіпляє. Я сюди дорогу можу прокласти. Так. Ринок. Давайте, торгувати. Людей. Так. Плебеї не тільки клас горожан, які можуть жити у вашому місті. Так. Патриції будинки я вже побудував. Так, вони потребують більше всякої хіроти. Туди-сюди, так сам. Побудовано. Я трошки наперед виходив за ліс. Ну, нічого. Зате ми все подивились. Ага. О, побіг з капусточкою. Чук-чук-чук. Блін, їм треба дорогу сюди зробити. Бо вони далеко бігають. Давайте, пацани, що це? Я не подумав про вас. Ні, ну, горожани ходять, працівники бігають. Все нормально, я вважаю. Ну, ті вже туди погнали, нехай. Окей. Дорога у них є? Є. Так. О! Вони самі апають. Окей, нові будівлі, тра-та-там. Угу. Ясно. На складах щось попоявлялося, бачите? Складаю. Тобто є візуалізація того, що вони виробляють. Це добре. До речі, що там? Лупашись у скелю. Так, в мене є 10 працівників. Я хотів оцю штуку. Вона в мене є. Але мені треба оця штука. Її в мене нема. Де її діли? Скільки в мене цих ресурсів, ану? Так. О, ану, де, що він там? Пече? Кірпідончики, ну... Блін, я якось сходив отак влаштуватися на ці от, на виготовлення оцих бетонних блоків, каже, ну, з такими, з круглими дирками. Капець, я вам кажу, я один день попрацював і нафіг звільнився звідти. Це жесть. Вони в сирому виді, вони висять 20 кілограм. 15-20 кг, ну, залежить від того, типу, яка цей, коротше, в нього розмір. І треба, форма, коли робиться, вона сира, треба обережно, руками поставити на отакі от, як, не полички, типу, сітки, коротше, і потім це в піч на сушку. А ти не можеш підняти на рівень груди або голови, щоб поставити на верхню поличку, тому що, ну, 10, ну, 5, а тобі треба кілька сотень в день, і ти такий, о, і це все з цементу, бетону, коротше. Ну, зробіть, не знаю, там, 100 підходів по 15 кілограм, от, підняти з землі, коротше, наприклад, ну, тупо, ну, нехай навіть з рівня колін, коротше, до голови і поставити на поличку. І це все обережно, щоб воно не розсипалось, тому що, якщо... Сліди пальців там залишаються, відкалюються кусочки, це брак. Вам треба переробляти по-новому, кидати, коротше. Це капець. Це просто була жесть. Так. Я на такій роботі один день попрацював, сказав, нахер, я більше не прийду. Так. Було жорстко. Ех, молодість. Ух, ти ж ніхто стривай. А, ну в мене цього нема, тому що в мене нема брикетів. Угу. Хана в мене гроші пішли, ти що? Так. Садочки, арочки. Хто зламав? Алло! Що за мудило? Інженери треба. Інженери! Такса, маркет, доктор треба. Блін. Фаєрстейшн, інженера. До того не... Ну, нехай, то може перетягнути. Так, мені треба, щоб поля накрило. Так, і пожежною. Fire Station. Ну, тоді треба отак. Та, блін, ну ти поставиш чи ні, а? Ну ти... Так, а тебе трошечки пересунути.
Ну, дуже зручно, що вони зробили пересування. Це мені подобається, прям капець. Бо я коли я грав в інші гри, там зносити, там тобі повертають максимум половину будівель, ну, стоїмості її. А побудувати на нову вже тебе нема, ти такий, та йоха, не вибай. Тут прощаю, іграшка, такий прикол. Так, пішов, так? Відновлювати. Оцей. Ще зламалася, та йох. Мужик, а ну, покажи, що ти вмієш. Фіга ти, майстер. Все? Ясно. Нема на тебе надії. Так, у мене є 17 працівників. Давайте... Сюди. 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 Сюди інженера. Мені оцей треба. Цей. Тут два. Окей. Так. Куди ще можна? Тут справляються. Сюди треба інженера. Та йоханий бабай. Трошки не дотягнувся, так кажеш? Ну, давай так. Давай. Так, і сюди. Двох. Так. Сюди по одному ще докину. А ну, відремонтуй. Те, будь ласка. Ага. Вони навіть не зламані будинки ходять, підхилюють. Знос будинків є. Прикольно. Да. Дякую. Це вже не ремонтується все. Я зрозумів. Питань нема. Питань нема. Давайте два. Так. Ага. Тоді це тільки ламати. А що в мене тут стояло? Частина цих рестів повернулася. Так. Гарбаж залишився і грейп. Тоді тут була пшеничка. Чук. Так от. Оп. Угу. Цей. Оце тут було. Так. Грейп є. Оцей. Авіоніон. Давай. Так. Давай. Так. Кактуси посадимо. А, це є і ось це. Не знаю, що це, нехай буде. А, давай так. Шість людей. Ну, по одному тоді. Тик. Тик. Пік. І ось так. Подобається, що вони самі обгрейджують собі будівлі. Тобто вони покращили їх. Оп, до 7. Тут до 8. Тобто місце ще є. Так, мені буде відправити. Що це за ресурс? Це ресурс марбл якийсь. Мрамор, мабуть. Так. Всі працюють. Ти мені скажи, ти мені зробиш це. 20 є. 20 цього... 21 цього, мені треба 30-ку. Отаке, хто зламав? Та йоханий бабай. Стій. Інженер, ти достаєш сюди. Угу. Тоді я... А, вони показують прив'язку ресурсів, яких він буде добувати. Прикольно. Так, тривай. Сюди. Отут. Далеко там. Ну ладно. А чого? Ти ж стривай. Отут стояв. А тут можна? Ні. Там далеко для нього, тобто треба пер... Ага. Ну нехай. Тик-тик.
Поїхали. Може пересунути трішечки. Отак. Ну, а там потім ще можна буде бахнути. Так, ще один робочий є. Так, що по ресурсикам? Так. 20-24, а ну. Пришвидшимо. О, побігли. А куди ви камінь мені мінусуєте? Алло. 27. 20. На ремонт йде? Серйозно? Що мені здається? Ну вони ж ходять ремонтують, тобто має щось йти на ремонт. Ні, ну в принципі гра непогана насправді для класичної стратегії. Кілька нових фішок додали до класики і виглядає доволі непогано. Візуал середненький, ну у цих іграх це не принципово, хоча... Блін, фіга тут народу шариться. Виглядає прикольно. Бойовку, правда, я ще не подивлюся, думаю. Я не встигну за запис. Але ті, хто будуть грати, якщо будуть грати, кажу, демку можна скачати, пограти самим, потестувати. Кому цікаво, будь ласка. Так, ще поселенці йдуть. Це дуже добре. Мені є куди їх селити взагалі? Що по будинках? 7-7-7, 7 салабім, стій. Сюди п'ятеро сядуть. А скільки йде? У мене пауза, а вони йдуть. Ну ладно. Йо-маю! Гроші згоріли нафік. Пожежа! Пожежа! Стій. Так. Мене готова оця штучка. Опа-па. Буде винчиком гнати. Давай тут. Раз. І треба сюди інженірінг поставити. Бо інакше тут все накриється. Стравай. Пожежа туди достає. І пожежників треба. Фаєр, а ти? Ага. Можна тебе сюди поставити. Поверни. На всяк випадок. Так. Блін. Давай одного. Звідси я одного. Ні, давай з полів. Одного з полів зніму. На пожежника. Так. Що я ще хотів? А, інженера ще одного. Інакше буде горе. Так. Давай отак. Давай, раз ти тут один, то ми тебе сюди передаємо. Ти свій участок будеш. Ну, нормально. Сам собі хазяїн. Чудово. Все, погнав. А ну, виноробня. Він ходить, де густує. Нормально йому. Я думаю, він купатись. Побіг. Ноги миє в винограді. Дай йому по приколу, а? Прес не придумали ще ті часи. Ясно, хай працює. Потушили? Ой, дуже добре. Так, населення нема. Люди йшли, не дійшли. Так. Ресурсики капають. Мені треба людинку. Так, а що вам не так? А, вам не достає, чи що? Ні, достає. Пшена нема. Треба пшена. От тена, нема пшена. Так. Ух ти ж. Давай. Так. Та йо-моё! Я йду... Пожежна запалала, чи що? Вони, вархаус. Тушіть хто-небудь! Люди добрі. Тут махає, ви допоможіть, каже. А що пожежники мої? Далеко. Я знаю, що я зроблю. Ні, я не знаю, що я зроблю.
стривай. Мув. Ні, стривай, оже є, ні? Мій тупняк, мій тупняк. Або акведук тягнути. Стривай, а я можу? А, я можу, окей. Тоді поставити. Так. Стривай. Через це не протягнеш, а от через це... можна. Я забув, що їм вода треба. Так, де в мене ще по дві людини? Ага, цих. От з цього я зніму. Давай сюди. Так, і мені потрібно ще... 5-5. Так, а хто працює? По... стривай. Де вони? Джобси. Ресурси... ні, не те. Економія. Патріції, де працюють? В чому? Тобі байдуже хто? Тут людинка не треба, тут треба винчик. Ясно. На станції працюють звичайні. Вірно? Вірно. Так, а тут? Тут просто робітник. Так, мені тоді треба ще парочку будинків. Так. Ага. Та стіть. Так. О. О. Нехай буде. Так, гроші ще є. Запускаємо процес. Що там пожежники? Запожежили, окей. Все, врятовано. Добре, без ресурсів не залишились. Так. Тут біля ринку стоять щось. Оо, каже, капець, товару понавезли, нікого нема. Не знаю, що вони хочуть. Чогось бастують. Так. Стривай. 10 людей приїхало. Окей, ток. Chicken farm. Chicken farm. Так. Либо пекарня. Давай тут. Так. Либо пекарня, chicken farm. Є таке діло? Тут людей нема? Ні, є. А, пшена нема, каже. Не привезли. І тут пшено треба. Ясно. Пшено треба. Тик. Дороги нема. Та що ти будеш робити, а? Так. Можу отак зробити. Далеко ти то достаєш? Нормально достає. Так, і людинку сюди давай. Оп. Побіг. Так. Там залізо було. Ось воно. Залізо. Тик-тик-тик. Так. Дорогу. Кам'яна коннектінг. Розблоковується цей. Мостики є, ніфіга собі. Ну, стрива, дай подивитися. Я хотів глянути просто. Ага. Я зрозумів. А-за-за-са. Нормально. Я подивитися хотів, я подивився. Так. Дорога. І... оп. Так. Давай, один. Тобі потрібен... так, вархаус. Капець, прямо доведеться нормально так будуватися.
Вархаус. Так, один. Ага, і чекає. Так, вархаус, інженер, капець. Ну ладно. Інженер, пожежник. І колодязь. Я не буду сюди акведук тягнути. Тут є колодязь. Нема каменю! Капець. Так. Ох, йо! Плебеї, патриції. Action school. Так. Театр, школа. Лекс. Ну, цельон, я так розумію. Фістінг, фішинг. Так, зброя. Ух ти ж. Роман колонади, роман портікогейт. Стін ще нема захисних. Ну нехай. Арморі. Рекрутінг. Свининку на м'ясо. Так. А армія набирається, мабуть, з селян, вірно? Так, мені камінь треба. Оце побудувати. Каменя. 27. Можна швидше камінь добути. 30. 35 треба. Будь ласка. Будь ласка, камінь. 20. Та хто забрав камінь? Алло! 34. Ні, нормально, тут двоє працюють зараз. Десь на ремонт йде. 37. Все, стій. Стій. Все нормально. Колодязь є. А ну. О! Все, працюють. Що таке? А то більше, ніж це погано. Ой, з колодязя воду можна ж брати, ну не гани, чувак. Так, оце на що? Школа. Блін. Водички тут поряд, тільки аж звідти. Да ви знущаєтесь. А ти взагалі потягнеш такі промислові об'єми воду качати? Так. Ну, можна, блін, ну... Ну, взагалі вони мали з колодязя тягати воду, насправді. Будинки. Що? А, ти не достає! Все, я зрозумів, він не, тупо не достає туди. О, все, заспокоїлись. Просто воно маленький радіус, вони сюди не доставали на цю сторону вулиці, їм вони не бачили колодязь. Буває. Капець. Ну ладно, все, тут нормально. Налаштувався. Так. Що там нового? Так. Школа. Через дорогу у нас школа, каже. О, давай десь тут, може. Ні. Не хочу тут. Давай тут. Так, о. А є в нас тут... Я бачив... Сади-огороди. Йо-моє. Арочка яка, ти диви. Так. Блін, ну майже стало. Не стає. На дорогу можна поставити. А в чому прикол на дорозі ставити? І на що вона на дорозі треба? Тільки заважа. Прибери. Так. Дефенс. До речі, от стіни є. Башти. Ворота. До речі, казарма є. Це вже цікаво. Рекрутінг. Давай. Так. Втривай. Що я? Угу. Ось так зроблю. Дорогу. Так. І ось так. Є таке діло. Там пожежі знову. Інженери палають. Серйозно? Мужик! Мужик! Мужик, рятуй! А тихо, не куракай.
інженери палають, а той побіг за водою. Ні, ну анімація є, типу, що працівники саме працюють, а не ходять для виду просто руки в боки. Так. Казарма. Ух ти, а ну. Ля, реально казарма? Койка місця, зброя в них вже є. Туалет. Туалет, він сидить сири прямо. Тут їси, тут сири. Тут спи. Афігеть. Так, тут тренувальна кімната, а ну. Так, трейн, поки нема нікого. Так, де воно? Нема ресурсів. Мені треба... Це який ресурс? Айрон. Мужики, треба. Дуже. Так, 7 військових для тренування. Так, а ну. Так, там все нормально. Треба для тренування зброю їм. Треба зброю зробити. 40, 50, 40. Це прикольно. Де взяти? Стривай. Тут в мене якась маленька діляночка була пуста. Ось о. Так, може сюди фонтанчик бахнути, а? Отакий. Ні, давай кругленький. Мені кругленький більш подобається. О! Там ще дерево. Нормально. Так. Окей. До речі, можу тут знести оцю фігню. Оцю. Ледь ринок не запорув. Так, і поставити туди отаку штучку. Ну, чисто для приколу. Ну. Красиво ж. Ля яка. Ні, взагалі іграшка симпатична насправді. Я думав, буде гірше. А тут доволі все приємно виглядає ще. Десь щось палає. Та ти серйозно? Він не дістає туди. Так, стій. Давай так. А ну, допоможи їм. О, побіг. Так, хорошо. Що у мене по військовим? Є вже ресурс? Та як нема? Фіга тут двері, гля, відкриті ворота. Ресурс. 24. Так довго, ви хлопці, ви шо? А ну там, це його. Давай, давай, давай. А куди вони їх? Мій метал витягують. Так, поки ручками донесуть, то ти дегою. Ага. Ну один справляється, тележка, він швиденько, усі руками просто тягають з родовища. Угу. 39. Окей. Зараз буде 40 і побудуємо. Є 42. Так, лучники. Експлоєр. Стривай, який експлоєр? 48, давай оце. Ну, 48, треба 50. 2. 2, 51. Є. Давай. Отак. Оп. Що це у нас таке? Там щось знову палає. Та що ж таке? Рим горить. Ти що? Так. Угу. Тут тренують когось. Так, хвилинку. Так, виробництво зброї. На все треба залізо. А це у нас... Та йохани бабач, там все горить постійно. Продукція. З винограду.
От. Ти хто таке? Так, це у нас стоункутери. Я ж ставив, ні? Та, ставив. Пилку ставив. Армори. Вархаус, армори. Стривай, мені треба зброярня. Так. Давай отак. Когось сюди одного. Так. Стій. А ну дай. Ага, сидить він, ножа точить. Ага, ясно. Так, на... Ні-ні-ні, це отут робиться. Зброярню я зробив, тут треба почекати. Так. Метал, може ще один поставити? А? Ну вони не встигають. Так. Та блін, стій. Давай ми тебе трішечки, оп-оп-оп. Отак. Сюди. На дорогу. Де воно? І ось так. Так, і сюди. Чотирьох. Погнали. А що ви кругами ходите? Дорога вон по прямій. Дурні. Ладно, колупашать. Так. Оу, стій, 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 тут же інженери і пожарні треба. Не достає, не достає. Так. Так, інженер. Ні, дорога. От так. І... Де тут? Я думаю, можна отак продлити, та? Так, ага, інженер. Раз, два, тик-тик. А що, прямо на дорогу можна ставити? Що за прикол? Сюди не можна, туди можна. Тик. Пожежі. Так. Дорога. Так, тебе. Тебе. І на СТБ. Ой-ой-ой, мені треба вести сюди акведук. Йоханий бабай. А в мене каменя нема. Упс. Упс. Давай тоді колодязь. Каменя нема. Ха-ха! Так. Ось, на тобі ще одного. Поміч. Тільки не палайте, будь ласка. Не горіть. Машет, води нема, каже, води нема. Якщо в крани нема води. 19. Акведук. 35. 35. Фіга. Тоді мені простіше це поставити. А ще ці тягнути. Ой-ой-ой. Там камінь піде, жесть. Колодязь. Ну. 35. Та що таке? Вже є, а кажу, що нема. Брехло. Так, давай отут. Так. Це на все, що мені вистачило грошей, ясно. Так, стривай. Так. І... Ага. Ні.
Ось десь сюди вистачити. Так. Окей. Треба тут під'єднатися. Давай. Та давай. Так. Ясно. Ух, блін. Так, 6 каменя. 6 каменя, 9 каменя. Ну, блін. Де сюди? І туди. 13. Давай хоча б так. Треба ще 2. Є. Пішла вода. У, хорошо. Так. Ну, вже такий собі. Ну, не Рим. Але нормально так. Можна сюди вже було затягувати, до речі. Аквідуколу. Так, інженери. Ага, це все є. Чудово. Так, що там по виробництву? По виробництву списів, наприклад. Так. А, в мене є. Так, будівля центуріонів. А, мечі роблять. А, боу. Боу. Луки, це прикольно. Треба зараз ще буде... Інфантрі. Стривай. Інфантрі в мене є. Угу, так. Рекрутінг є, інфантрі є. Лучник я щойно поставив. Це закрито, центуріон поставив. У цю штуку треба поставити, я не знаю, що це. Так. Так, і треба поселення. Давай так. Будуть буде? Люди? Будуть. Окей. Давай сюди одного. Так, побудуйте цю тренувальну. Ага. Так. Гля, луки роби. Стріли. Угу. Тренуватися вони будуть, коли все зроблять, я так розумію. Це я вже потихеньку тягаю. 12 гладіусів. Так. Броня, мечі, щити треба. Луки. Чого не тренуєтесь? Йо-моё! Хата горить, ви шо? Так, поливають, нормально. Не гівном. Кола. Може мені треба ці? Та ні, рекрутери там є. Чого не тренують їх? Доктора в мене нема. Доктора сюди! Так. Давай, сюди. І, мабуть... сюди. Ні? Ноу ресурс, каже. Ноу ресурс. Та є ресурс, що ти мені брешеш? Може, не було, коли я ставив? Дороги? Кому там дороги нема? Тобі дороги нема? А де ти їдів? Де ти їдів дорогу? Так, стривай. Ти якоїсь фігнею страждаєш, щоб дорога була. Прихло. Доктора. Доктора сюди. І сюди. Хто це, я не знаю, давай сюди людей йдемо. Так, а ну. Ескулап наш. Ого, кліщі протирає. А він точно доктор?
прийшли і сидять. О, оце от нормально, от. Тепер я бачу, що це поліклініка. Прийшли і сіли на ці от у коридорчику. Чекають. Працює? Все працює. Так. Що вас поражаю? Заповнений, каже. Ти серйозно? Може сюди людей більше треба? Вони не встигають розвозити. Угу. Треба, мабуть, ще одне таке ставити. Вархаус. Так, 4 людинки є. Давай хоча б одного сюди. Та яка до... Я тебе ставив нормально, алло! Не прикались. Все там було. Так. І пшеничні поля. Вам же ж цього не вистачає? Пшеницю показую, ну. А, не встигають підвозити. А ти... Так. Ну, пшениці так, в них там проблеми були у Древньому Римі з тим приколом. Так. Рож поля є, водичка є, всі працюють. Людей не вистачає, щоб тягали це все. Так, все, більш ніде, все нормально. Тут тягають, там тягають. Чудово. У мене ще й гроші досі є. Мені оці пару будинків стільки грошей дають, капець. Я в шоці. Так, десь палає щось. Та ну бути такого не може. Пожежник, алло. Біжить, біжить. О-о-о. Водички. Нормально. Працює. З військовою тематикою не зрозуміло. Крейн. Не хочу. Броні нема, мабуть. Чи що? Так. А може склад сюди треба, і вони не хочуть тягати через це? Може таке бути? Давай перевіримо. Давай перевіримо. І людинку сюди. Оп. Ні. Побіг. Куди побіг? Він зброю сюди не складає. Тільки ресурси. Так, ні, це не воно. Так, стривай. Тоді давай нафік. Так, не зрозуміло, чому... Так, 4 меча є. 4 лука є. Шо? 10 пшениці. Серйозно? 10 пшениці привезти сюди треба? А що у нас по пшениці? 0. Ясно. Питань нема. Так. Давай сюди. Стривай. А якщо я тебе трошечки... А він може так не... Не чіпляти. Так, буде? Я не розумію, де він. Ага, отак. А якщо... Стривай. Ось, треба, щоб зачіпляло ось цей. Ні. Не треба. Дивно. Ну, хоча давай спробуємо. Так. Так.
Ну, наче чіпляє. Перевіримо. Ану. Угу. Помахали руками і побігли. Угу. Складають. Так. Тягають. Ну, все одно перегруз. Купа ресурсів просто. Угу. Так. Чому ці не навчаються? Йо-моё. Атагар. Там є кніпка тренуватися, але вона... Вона не вистачає. Так. Ось сюди можна було поставити поселення. Так. На що це поставлю сюди? Буде якась фігня. Давай я поставлю сюди. Хай тут буде фігня. Так, і дорогу. Оп. Народ пішов. Тук-тук-тук-тук-тук. Ага. Так. Ринок. А що з ринком не так? На отриманні ринку я витрачаю гроші. Цікаво. Так. Гроші я собі поставив, а от питання з людьми не закрив. Угу, це сюди не влізе. Так, поселення. Угу. Давай сюди ще два. Все одно не встигають тягати. Капець, скільки цих вархаусів треба. Шесть. Цей збирає. А, мені не вархаус треба був. Ну ладно. Оце мені треба було. Так. Де там воно? От таке. І сюди. Так. Давай звідси одного сюди пересадимо. Ось тут буде. Так. Побігли. Тут стільки їх не треба. Я одного залишу. Там достатньо. О, понеслося. Угу, забігали. Так, ти достаєш? Достає. Пшеничка є. А от... Мечі кліпає. Ну. Мечі є. Я не розумію, чого вони їх не використовують. Ресурсів. Ну, мечі. Так. Броня? Серйозно? А я де броню? Я броню не поставив? Так, стривай. Інфантрі тренінг. Це тренувальна. Лучники. Центуріони. Так, ну ці всі поставлені. От, раз, два. От, два тут і тут. Експлойер. Оце. Боу, ось це. Ну. Чи ні? Ні. Стривай. Отак.
Тренувальна. Так. Броні нема. Я броню не зробив. Лоханувся. Отак. Давай. Я броню не зробив. Я не туди дивився. Ну нехай. Так. Луки, мечі, броня, щити. Щитів теж нема. Ага. Давай так. І дорогу. Тік. Погнав. Все. Працює. Ну, прикольно виглядає. На-на. Ха-ха. Зробив. Фіга він і кліпає. Так, а ти? Броню роби. Угу. Хорошо. Так. Ще поселенці. Чотири. Так. Чотири в день, каже, одна є. Так, що у нас ще є? Храм. А це храми богам. Театр. Акторська школа. Серйозно? Блін. Тут не поставиш. Блін, з тільки бочком, а? Шкода. Так. Стривай. Арочки. О. Приколотися. Ну ладно. Забавно. Так. Можна було таку бахнути. Стія, можна її її не перенесеш? Так, де вона? Такий портик. Так. Ага. Так зробити. Ха! Ну, можна навіть отак. Забавно. Ну, чи то декор подивитися хотілося. Так, нехай. Тут... Це не прибирається, та? А, в принципі, не треба. Так. Де воно там? Окей. Хто там по військах? Ну, він зробив. 8 штук. Знов таки. Що не так? Там вже все нароблене. І мечів, і броні, і щитів. Щити зробили? 8 є. Не хочуть. Чому? Мейнтентен. Ага, тут якийсь відсоток капає. А, це знос будівлі, мабуть. Угу. Я не розумію, чого вони їх не тренують. Стій. Так. А, мапи нема. Так, побудувати 4 патріція. Партіція. Давай. Де там?
Так. Ага, ага, ага. Вплив, ясно. Так, а тепер Map Exploration. Так. Локація. Угу, угу. Дослідити, давай. Так, там є, там є. Так, може цей будинок перенести кудись, а? Так, ану. Де тебе можна? Куди тебе можна пиханути? Так. Угу. Ніяк, та? Допустимо, і до тебе дорогу. Отак. Все нормально. Так, а отут можна зробити ще одну дорогу. Так. Я хотів подивитися театр. Двосторонній, каже. Ого. Фіга ти тут мощний. Отак можна. Опа. Так, і акторську школу поки що не можу. Ладно. Цікаво. Малюнки такі. Так, ну треба, я так розумію, акторська школа. А ну, празнуйте. Не хочу празнувати. Так. 35. Стривай. Мапа. Дослідник. А це моя локація, де я зараз тусую, так? Ой, ю-моё. Так, хвилинку. Ніфіга тут. Ніфіга. Можна кататися. Та, не маленько. Так, а як ти ходиш? Ага, тебе. На, ой-ой-ой, на сусідній локації. А, це я на себе повертаюся. Угу. Так. Поля. Тут якась приколюха. Так, назад можна або туди. Так. Давай сюди. Так, і сюди. Це якийсь військовий табір чи що? Що це таке? Не обирається. Він приїхав і зупинився. Я так не можу, туди. Не зрозуміло. Так. Ну все, він застряг. Тих його зна. Не зрозуміло. Discover City з його... Так, ну ось він стоїть, я під'їхав, тут нікого нема. Ну нехай стоїть. Так. В принципі... Мені б з армією розібратися. Чому не поставляється зброя туди? 13 нас вже нема. Ой, блін, ну що так, ну так нечесно. Так. Ану, швидше. Брикети, каже. 25, а мені 35 треба. Угу. О! Торговці, каже. Тепер ти, Вітона, вони довго думали, коротше, ясно, під'єдналися до нас. О, ну з коннектом, коротше, з під'єднанням до сеті. Так, на-на-на-на-на. Торгові шляхи. Угу, угу. Вархаус, Гранада, Арморес. Трейд секшн.
Обираєш торгівлю, виставляєш, що ти хочеш торгувати, ясно. Так. Зробити... Стій. Тут не покращується чого? 33... Щось не подобається їм там. Та наче достає. Так, стій. Це дорогу перекриє, якщо так зробить. О, воно встрілає. А так можна? А я ще отак зроблю. Оп. Хитродупий. Так, є. Підписи. Просто там подвійна сім'я була вже. Угу. Торгівля. Торгівля. На продаж. Я не знаю, давай два в день. І купляти мені треба один так. Стільки, це коштує. Давай 10. Так. Дрова. Дров багато. Та 2, 6. По 3. Ну давай так. Підходи. Торговля піде? Ану. Ага, є. Ля. Пхнеться. Так. Дослідили ми цей. Вони купляють дрова. Угу, ацепт. І продають цю фігню мені. Поїхали сюди. Тай, блін, так лавіш. Тикадим. Ладно, хай думає. Так. Зі зброєю так і не зрозуміло, чому її не збирають і не складають, в цей не тренують. Не зрозуміло. Так, купити 75 треба. Угу. Ой, тут зламалося. А що це було, стій? Колапс, клік. Тут мені робили приємно. Ти на що робиш? Інженер, ну як ти так? Ну боже, ну. Я знаю, що тут було. Була оця штучка. Тик. Та блін, поверни. О. Давай. Двоє. Погнали. Так, тут нормально? Тут нормально. Угу. Це є. Кажуть, дайте нам фонтан, а? Чувак, не гани, дай нам фонтан. Ну я можу поставити їм фонтан. Тут наче місце є. Такий підійде. Підходи. Зараз подумає. А, в бані, бані, не фонтан, вибачте все. До побачення. Бані, вони оце хочуть. Йо-маю. Так, а як мені вас... Угу. Так. Ну, давай так. Банний день. Так, Посейдон там є, та нічого собі. Внизу там воно намальоване. Знову щось палає, да? Йох, а не вибай. Так, я вам дав бані. Ага, тепер їм треба... Ага, і ага, ясно. Ну, заповнюйте собі там потихенечку шкалу, то якщо ви її заповнюєте взагалі. У кожного по-різному, до речі. Так. Опа. Так, дослідив, каже. Давай сюди. Поїхав. Так, повертаємось до міста. Що не так? Капусти не вистачає. Їм нема капусти, там і вони не хочуть платити гроші мені. Паскудники. Так. Далеко ти ще можеш? О, та! Звідси сюди аж. Так, і капустяне кладбище.
Я думаю, морковку теж не завадило б насправді. Так, морковочку давай. Чук. Людинка є, людинка є, людинка є. Оп, оп, пішло. А, винограда нема. Винограда. Так, ти робиш трейд. Та продуси та там. Угу. А у мене її де виробляють? Оце один. Ну там. Фіга, тут квітами засіялися. Так. Оце. Тік. І сюди людина. Хорош. Ти довго там палати будеш, серйозно? Ви тушите, ні? А ви не достаєте. Ти зараза. А цей... Де він? Та ну блін, а? Стій. Ти в нас... інженери палають, ясно. Горить срака в інженерів. Так. А вода в нього є? Наче є. Ну, не каже, що нема води. Побіг. Угу. Та, все, спізнився. Так, давай, назад інженерів. Ха, довго вони горіли. Так, давай. Іди працюй. Чуть-чуть. Я хотів школу акторів. Точно, мене відволікли. 35 брикетів. Та, блін, куди ви їх діваєте? Угу. Ви робите, давай сюди вам. Дві людини дам. Ой, як же ж ви довго це робите, а? Це капець. Ну, давай пришвидшимо. Так, а скільки в мене? 10 купили. Ясно. Це що таке? Так, локацію я подивився, окей. Ну хай стоїть там. Так. Забігали, забігали, запрацювали. Так, 30 є. Та знов щось палає. Капець. Так, 35 треба. 33 є. Куди ставити? 36. Так. Опа. Оце школа, та? Акторська. Фіга у вас тут школи іскусства серйозні. Так. Трейнс тест та. Ну. Не зрозуміло. Може людей нема? О, цей готовий. Заплатити гроші? Ну, реді. Хліба нема. Ні, це не там. Celebrate event. Так, і що? Ну, цей готовий від... Ага. Дуже дивно. Ладно, це треба розбратися, сидіти. Таке, ну, коротше, там десь треба щось зробити в цьому будиночку, щоб вони почали відмічати. Але мені це може бути прив'язане до сюжету. Так, що таке? Чого нема? Товарів нема? Не привезли. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, буває. Так. Ні, ну так-то виглядає непогано доволі.
іграшка. Такс. Угу. Ану, торгівля. 75 за один день. А? Можеш? Давай быстріше. Капець. Скільки довезе? Так, 20 було. Заїхало. 95. Готово. Так. Тобто він їхав отут, я натиснув змінити товар, і він привіз тільки, скільки мені було треба. Не везучи новий товар. Ясно. Заплатити. Є-є! Хорош. Виконано. Next mission. Так, і що? От, ну тут більше того, того, сього, коротше, ну ясно. Так, стій, раз-два. Ага, ага, ось локація, і погнав по місіям, ясно. Шо-шо-шо-шо? Що таке? Якісь приколи тут є. Так. Та блін. Це, хотів віддалитися. Так. Повоювати не дали. Так, водички тут багато, дивлюсь. Ну ясно, в принципі, гру подивилися, класика, в принципі, доволі непогана насправді. Я думав, буде значно гірше, в принципі, і графічно вона приємна, і все зрозуміло. Ну, крім там деяких моментів, як от з театром, чому не підвозилася для тренування війська амуніція. Трошки незрозумілі ці моменти були. А так, в основному, все логічно. Ну, богів не подивилися. Ну, там храм будуєш, там вони там проводять івенти, які здають тобі бафи на твоє місто. Ну, це ми теж не подивилися. Думаю, тут далі це таке буде давати. Хоча храми там давали вже. Так що так. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.